Доброго здоров'я вам. Доброго здоров'я. Місто Києва, прапорщик Точинський. Дуже радий. Порядок у вас? Конечно. Документи у порядку? Конечно. А у вас? А чого? Ти що? Чого, кажу, яка причина зупинки? В смысле чого? Що ви кажете мені? Що ви питали, говорю, ви пішли, щось питаєте. Документи можна ваше глянути? О, так я ж говорю, так я ж і питаю, чого? Чого ви хочете подивитися їх? По-перше, не вмикаєте показники поворотів. А по-друге, чому ви не користуєтесь пасивною безпекою? Такого бути не може, не перше, не що? Друге. Та говорю, такого бути не може, не перше, не друге. Що такого бути не може? Ну не може такого бути, що я не вмикав поворот і що я не був пристегнутий. Що ви кажете? На даний момент я... Ну на даний момент я автомобілем не керую. Не пристегнути безпеку? На даний момент я автомобілем не керую. Що? Говорю, на даний момент я автомобілем не керую. Якщо ви не бачите. А в якому випадку водій відстягується паском безпеки? Щоб достати камеру. Коли виходить з автомобіля. Щоб достати камеру. Де таке написано? Де таке написано? Да. Правила дорожнього руху. Що написано? Що водій тільки отоді... А в яких правилах дорожнього руху написано, що водій должен відстягнутися паском безпеки, щоб достати камеру? Не розказуйте, що ви починаєте, я не поняв. Скажіть, я просто, я захотів і відстягнувся. Я не, що, не маю права, або що, в своєму автомобілі хочу відстягуюсь, хочу пристягуюсь, що хочу, то й роблю. У вас є докази? 251 стаття Кодексу адміністративних правопорушень, докази що? Є? А у вас докази є? Чого докази? Що ви були пристебнуті? А в мене повинні бути докази? А що, в мене повинні бути? Звісно, ви повинні доказати, ви мене обвиняєте. Чому? Ви мене обвиняєте в правопорушенні? Що ви сказали, що був якщо там якийсь ято? Якщо ви мене обвиняєте, я вас обвинувачував. Є презумпція невиновності, ви знаєте чи ні? Що? Презумпція невиновності. Чоловік зразу, він іменно по конституції, він зразу. Є інстинкт самосохранення. Що ви маєте на увазі? Так чи ні? Що ви маєте на увазі, я говорю? Що це таке? Ошибаюсь. Що таке інстинкт самосохранення? Ладно, що ви хочете? Документи в мене є, да, але я показувати вам не буду. На законних підставах. Чого ви мене зупинили, скажіть, будь ласка? Згідно пункту 2.1. Угу. Водій зобов'язаний. Причина зупинки суцької номеру... Освідчення я вам ще раз... Реєстрований автомобіль з страховий полюс цивільної відповідальності. Причина зупинки та суцької номеру правопорушення. Я вам назвав. Яка? Що, що? Докази. Докази? Да. Будь ласка, на камері все зафіксовано. Будь ласка, пред'явіть ваше посвідчення водія, реєстраційний номер на автомобіль. Виключіть, будь ласка, ви світите. Виключіть, будь ласка, фонарі. Чому? Тому що ви світите в камеру. Що, що? Світите в камеру. Я не в камеру свічу, я вибачаюся. Ну, докази. Шановний водій. Так. Да. Я вас слухаю. Будь ласка, пред'явіть на законну вимогу. На яку? Де ви бачите законну ваше вимогу? Ваше посвідчення водія. Де ви бачите законну вимогу? Скажіть що? Мені. Де ви бачите законну згідно вимогу? Згідно 2.1 пункту правила дорожнього руху. Згідно пункту правил 2.4. Що? Згідно пункту правил 2.4, якщо на те пішло, я повинен пред'явити те, що написано у пункті 2.1. Якщо ви так вже говорите. Правильно чи ні? Чи ні? Звісно, ні. Ні? Яку ти причину? Ремень? Ремень, повороти, покажіть повороти не вмикає водій. Якщо у вас будуть докази, я вам одразу покажу. Добрий день. Дуже можна хвилинку вашої уваги? Так, будь ласка. Скажіть, будь ласка, що вас не влаштовує? Мене не влаштовує причина зупинки. Інспектор, яку вам назвав причину зупинки? Що в мене показчики поворота, я не вмикнув. Що вам це не подобається? Ну, я вмикав. Ну. Ви кажете, вмикав? Так, звісно. Коли?
Ну коли? Коли виїжджав, коли виїжджав, і ремень був пристегнутий. Ремень сказав, теж да, все да. було. Зразу, да, зразу назвав дві. Ту, ну ту. Він прийшов, у вас був не пристегнутий. Він каже, ви кажете, що відстегнули, правильно? Да. Правильно. Що вам мішає камеру. Просто пред'явити документи і поїхати далі? Ну тому що це незаконна причина зупинки. Ну, ви кажете, що він ви кажете, да, що ви відстегнули. Да, я кажу. Хорошо, давайте дивіться, я вам зараз скажу дві причини зупинки. Давайте. Те, що ви. Рухались не на як не можна ближче правої краю проїжджої частини. Дивіться, 11.2, дивіться. На дорогу, які мають. Читайте, ні, це ж не. Вам смішно це? Да. Тут смішно не стоїть. Серйозно? Надо себе сміятися. Серйозно? Читайте, дивіться, отак я вам присвічу. Давайте. Давайте. Що написано? На дорогу, які мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку. Є й дві і більше. Конечно. Є. Да. Тепер далі. Читайте. Нерейкові транспортні засоби повинні рухатись якнайближче до правого краю проїжджої частини. Крім випадків, читайте, коли виконується випередження, не виконували, машини справа не було, об'їзд не було, або перестроєння теж ви не перестраюєте, тому що у вас, тихенько, у вас не був включений поворот. Ага. Якщо ви перестраюєтесь, ви повинні включити я поворот. Я просто їхав. Правильно, ви просто їхав, ну не в правому крайньому ряду. Це теж є причина. За це є 425 гривень штрафу. За це вам ніхто його... Давайте протокол, несіть протокол. Несіть протокол. Ви чуєте чи ні? Протокол несіть. Слухайте мене, будь ласка. Я не хочу таке слухати, я вам ще раз говорю, ви мене звинувачуєте. Несіть протокол, докази, будемо писати, я вам показую. Зупинки. Це не причина зупинки, це незаконна причина зупинки, тому що ви... це ваші слова. Хто будьте любезні, мені пред'явіть. Це я рішаю. Чого? Так як я громадянин України, я вам не вірю. Так як всі вам не вірять. 251 стаття. Для чого придумана? Щоб ви мені пред'явили докази. Будьте любезні, принесіть протокол, докази. Я вам показую документи, пишемо протокол і плачу 425 гривень. А ви знаєте, гривень. Як порядок взагалі? Я приблизно знаю. Дивіться, да. Спочатку інспектор приходить, привітався, назвав причину зупинки. Ви, ваші... Одну, потім другу, тому що одна мені правильно. Не понравилась. Вам навіть шість їх вам сказати, вам все рівно хорошо. Буде. Тепер дивіться, далі. Ви, як водій, правилах дорожнього руху, закону України про дорожній рух. Що написано? Що ви повинні виконати вимоги працівника міліції. Угу. Те, що ви вважаєте, що це не так, от тоді вже ви подаєте скаргу і кажете, що мене незаконно це зупинили. Вам назвали чотири причини зупинки, вас все рівно це не влаштовує. Не влаштовує. Ви пред'являєте документи. Пред'являєте документи, а потім вже далі йде по процедурі. Інспектор буде складати протокол, чи не буде складати протокол, чи він може згідно статті 22 вам зробить усне зауваження. Так. Це вже він. Слухайте, це 22, вже він рішає. 22 стаття. Це коли у вас будуть докази, тоді ви можете подумати. Докази є. В автомобілі є, зараз пише камера, там видно чітко, давайте. Які ви смузі їхали. 33-й приказ, чуєте? Ця камера є. Чуєте? Повірте мені, що в 33-му приказі ця камера є. Вам, навіть якщо показати 35 камер, нічого не поміняє, ну, тому хорошо. Що ви людина така, розумієте? Звісно, я така людина. Ну, я не люблю, коли ви. От то, що ви постояли, я ви став. Ви вдома прокрутіть, будь ласка, камеру і подивіться, як ви спілкуєтесь з працівниками ДАІ. Вам нормально пояснити причину. А де написано, яке повинен спілкуватись з працівниками ДАІ? Ви виконуєте Поскажіть. Свої обов'язки як водія. Ви виконуєте їх чи ні? Да, я що ви зробили для цього? Ви пред'явили Все, документи? Що потрібно, я зробив. Ви пред'явили документи? Я не повинен їх пред'являти документи. Отак от ви захотіли, я пред'явив. Я а став постояв. А можна чого ви не пред'явили? Тому що це незаконна тому, що причина. Хто тому, це рішив? Що це ви утверждаєте, чи ви знаєте, чи є хто якісь рішив? У вас такі... Я вас запитую, тому що вас хто немає. Ви запитуєте, чи кажете? Хто рішив? От скажіть, хто рішив, що це незаконно? Ви? Я рішив. Закон, а ви закон рішив. Громадянин України. То чого закон рішив? Тому що указ був ізданий, на якому було написано, що ви маєте право ви зупиняти автомобілі. Оці, я читаю, це підзаконний акт. Ви давайте, я в себе зробив все правильно. Що ви должні отак просто... Що ви зробили для цього? Слухайте, чого ви должні мене просто отак зупинити? Говоріть, будь ласка, ви світите в камеру мені. Я світлю, щоб ви не витягли ніяких сторонніх я предметів. Нічого в руки я ніде не ставлю, я що? Ви ж ведете себе як уберіть, будь ласка. Обстановці. Уберіть, будь ласка. Включіть мені світ або що? Включіть. Я включу. Добре. Документи будете пред'являти? На законну вимогу. Давайте протокол. Показуйте мені по суді по 251 статті кодексу адміністративних правопорушень. Ви виконайте, будь ласка, свої вимоги. Ті, що у вас прописані в правилах дорожнього руху, закон України про дорожній рух. Там чітко написано, що ви повинні зробити. Угу. Вас інспектор зупинив, він пояснив причину зупинки. Я вона не вас згоден. Не влаштовує. Да, я не ви згоден. Пред'явіть документи, інспектор вам покаже документи всі свої, якщо треба. Напишете скаргу на нього, тому що це буде правильно. Так як ви, це неправильно. Тому що я так рішив. Чого ви так рішили? Тому що це неправильно. Це не я так рішив, це закон так рішив.
Де? Покажіть. Написано Кодекс адміністративних правопорушень. 251-та. По тому, що ви до мене підійшли, кодекс, сказали, це закон, послухайте, яка відповідальність наступає. Є закон України послухайте, про міліцію. Ви підійшли. Закон України про дорожній рух, правила дорожнього руху. А при чому тут закон України про міліцію? Ви кажете кодекс. При чому тут кодекс? А при чому тут закон? Кодекс це вас наказують згідно якихось нормативних документів, за що ви не їх викинули. Ви маєте, послухайте, ви маєте право. Послухайте, ви маєте право перевіряти у мене документи при підозрі у скоєнні правопорушення. Підозрюватиме ви мене, маєте право при належних на це підставах. Тобто докази. У вас є докази? Звісно. Будьте любезні, пред'являйте. Будь ласка. Я не хочу виходити з автомобіля. Будьте любезні, на якому штативі? Приносьте мені докази, приносьте протокол. Я вам показую документи, пишемо, я плачу 425 гривень, так як ви сказали. Я документи. Що це поміняє? Те поміняє. Що ви просто так, я став постояв, согнав отих стояла та саме, послухайте. Ви, я став постояв. Ви хочете уникнути просто. Нічого, що я хочу уникнути? Що я хочу уникнути? Що я зробив, що я хочу уникнути? Скажіть мені, будь ласка. Адміністративна відповідальність. Якої? Просто-напросто. Якої? Що я порушив? Вам назвали 3, вам мало. 3? Ви можете причин, сказати мало. 6, 8, ви будьте любезні, докажіть свої слова. І я вам все показую, я вам ще раз говорю. Те, що ви говорите оце, це ваші слова. А на яких підставах на момент ви керуєте автомобілем? На підставах на самих законах, повірте, на самих законах. То будь ласка, водій повинен мати при собі. Я маю. Так будь ласка. Я маю. Я маю. Я маю. Хто там, що ви кажете? Закон про міліцію, знаєте, ні? Конечно. Ну так будьте любезні, що це за крик? Чому це я? Давайте, що ми далі робимо? У мене немає часу більше. Давайте будьте любезні. Я в ваших руках документи і на цьому все. Упевнилися, да, що у вас є дійсно. Ваші документи, Побажали, вам щасливої дороги, які питання. А чого ви мене зупинили? Тому що я постояв, согнав Volkswagen того, що стояв, да? Не бачили? Ви все бачили прекрасно. Ви постояли, подивилися. Службове посвідчення, так? Да ви зараз витягнете його, покажете. Ви витягнете, кажу, покажете. Не поняв. Витягнете, кажу, зето і покажете без зайвих предметів. Так, да, будь ласка. Світить. Можна трошки, так? Стучинський Андрій Миколайович, інспектор ДПС ДАІ до 14.23.09.14 року. Ладно, там, по-любому, Київ. Тепер, будь ласка, ваше. Я вам ще раз кажу. Що я ще раз кажу? Що? Ви маєте. Виконав всі ваші законні вимоги. В законі України, раз вам не нравиться кодекс і все остальне, в законі України про міліцію написано, да. Працівник міліції має право перевіряти документи в этом, підозрі про вчинення правопорушення, правильно? Написано таке є? Це є ваш закон. Пункт, є такий пункт. А тепер 21-1, вот. Тепер там, ви, порушення, правил дорожнього руху. Послухайте, є. Ви... У разі порушення. Ви вот, тепер ми вертаємося до того, що ви повинні доказати. Що? Ви повинні доказати те, що ви кажете. Будьте любезні, покажіть мені моє правопорушення. Я вам показую якщо документи, ви приносите і пишете. Якщо ваше правопорушення, якщо я буду документувати да. ваше правопорушення, вам надамо докази. Будь ласка, ну, ви пред'явіть документи, час а потім ваші... буде вирішувати це... питання, чи писати на вас протокол, чи не буде писати при інспекторі протокол. Ви ж самі собі це ваші слова. При чому тут слова? Тому що це ваші слова. От ви сказали, що я порушив, а я говорю, що я не порушив. Я вам чесно. Ну, ви мене зупинили. Ви не порушили. Ви зупинили. Ви документи. Ви от, кажете, я не порушив. От дивіться, є 12 причин зупинки, правильно ви кажете? Кажете? От є 12 причин зупинки. Даже ви та... мене, будь ласка, тут не інспектируйте, от, скільки є причин. Я вам просто кажу. 5 причин зупинки. 4. І ви, да це все, ні, да це все відноситься до одної, якщо так розібратися. Да, правила, до одної порушення правил дорожнього руху. Да. Порушення правил дорожнього руху. До одної відноситься. Mm-hmm. Не влаштовує, тому що це ваші вам слова. Показати документи і їхати далі. Ну, тому що це ваші слова. Ви захотіли, ви катаєтеся, вам робити нема чого, ви останавлюєте всіх підряд. І за те, що я ще раз повторюю. Подряд. Я став, постояв, остановився, постояв, усе поїв. Вам ніхто не сказав, що перевірити там... документи вас, понімаєте? Де ж ви стояли? Де ви взагалі? Правильно, стояли? А якщо б ви сказали, тому що ви придумали причину. Я включив поворот. Ми не придумали, нам надо. Нам надо водію пояснювати причину. О, правильно, нам надо. А якщо... Хорошо, ви можете сказати, що мене стоп не робить, ще щось придумає. Вам такого не казали. Ну так а що? Це ваші слова. Якби вони не працювали, ми б сказали, він не працює. Це ваші слова. Принесіть. А чим вам подивіться? Ви кажете, документи покажи. Принесіть мені, покажіть, де. От я, наприклад, виїжджаю, не включив поворот. Все, я зразу вам показую.
Я вам серйозно, я вам сразу показую документи і пишемо протокол. І я не буду нічого, пишемо все. Ну, я не горю желанням вам написати той протокол. Так а що, ви просто придумуєте. Вас зупинили, перевірять документи. Чого ви мене зупинили? Це ви так захотіли? Ні. Ні? Ні. Ні? Так будьте любезні, покажіть, де поворот. Да, я можу. Слухаю. Вона вас не влаштовує. Не влаштовує. Зараз позиція Держатоінспекції за... Я знаю, вас Сиренко сказав, да, я чув. Совершенно верно. Тільки за грубі порушення правил дорожнього руху. Наприклад, вам сказали причину зупинки. Це не грубе порушення, що ви їхали в середній смузі, там можна пояснити, що тут ями, вибоїни, щоб автомобіль не портить. Це все нормально. Та це я тільки б хотів. Слухайте, ладно, люди нормальні. Це нормально, люди на це реагують. Просто я, в моїх посадових обов'язках, і його написано, що ми повинні вам сказати причину зупинки. Ми вам сказали причину зупинки, ви показали, все, ви сказали, тут дивіться, ну, товариш інспектор, велика яма, я не хочу там якусь ходову частину автомобіля пошкодити. Поэтому я їхав посередині дороги. Все. Перша причина зупинки була, що не робить світлофори, що повороти не включили. А я вам говорю, що я включив. Давайте далі. Дальше. Просто в ході перевірки документів може виявити, що у вас немає посвідчення, немає документів. Тобто ви хочете виявити, да, моє правопорушення? А ви повинні виявляти? Воно може таке бути. От скажіть, будь ласка, ви повинні виявляти чи ви повинні зразу? Ви не маєте права виявляти правопорушення? Ну, якщо буде закон України, щоб там на лобовому склі було написано, що водій їде без посвідчення водія, тоді ми не будемо таким чином. А так може бути, що дійсно водія нема посвідчення водія. Це причина зупинки є незаконна. Давайте, да. Оце, що ви рядність, сказали, те, що я сказав. Всі, да, оце рядність. Чого? От я вам чесно... А яка законна є, з вашого боку? Законна? Якщо я порушу правила дорожнього руху, і ви мені які? Докажете, ви мені докажете, що я порушив правила дорожнього руху. Якщо у вас є там камера, ви кажете, наш такий, на чому, принесіть мені, покажіть, що я не включив поворот, що я їхав там в этом, все, і тоді я зразу вам показую. Ви докажіть свої слова, а не так, що ви придумали щось, сказали. Ви придумали? Дальше. Да, ви придумали, тому що я включив поворот. І їхав я, виїхав зліва, став центр, тому що там точно була яма і там був поворот на заправку. Я просто-напросто його об'їхав, щоб поїхав. Бачите, і все, нічого такого. Тобто я ніде не їхав, ні в лівому, я не отак поїхав. Даже ви самі бачите, не отрицаєте, де що не отрицаю, не отрицаю. І мені це нічого не забороняє. Я думаю, що я б на вас протокол той не писав. Не забороняє мені. І я можу їхати. В функціональних обов'язках. Надо нам казати вам. Ну це неправильна причина зупинки. Це незаконна зупинка. Ви самі зараз не отрицаєте, це незаконно. Правил дорожнього руху ми вам говоримо. Це служить цей пункт правил дорожнього руху. Він не забороняє. Він просто мені. Я вам покажу документи, тільки на закон. Я не буду показувати. Я вам сказав, я буду показувати тільки на законних підставах. Це причини зупинки. Незаконні. Будьте ліві. Покажіть мені, де я не включив лівий поворот. Правило дорожнього руху таке написано. Скажіть, будь ласка, які з вашого погляду законні причини зупинки? Дивіться, подивіться, ну правила ж дорожнього руху. Якщо я повторюю ще раз, якщо я порушу правила дорожнього руху, і ви мені це докажете, тоді це буде законна причина зупинки. Розумієте? Це буде законна. А то все незаконно, так? Це все незаконно. Це все незаконно. У мене документи є. Ну я вам їх покажу. То, будь ласка, на законних підставах. Які питання? А це ви начали? На що приїхали ваші товариші? Давайте. Зараз наберу, які питання. Давайте. Які іменно? А? Які іменно? А звідки ви катались? А які ви іменно, ви скажіть? Які іменно, товариші? Кого ви будете набирати? Я кого? Ну кого? Самооборона, наприклад. Там. Дорожній, не дорожній контроль, а автодозор. Автодозор, дорожній контроль України. Кого вам так набрати, вам... щоб приїхали? Вам пояснили, що ми з ними працюємо. Скажіть, будь ласка. І що ви хочете сказати, що ви праві у цьому, що ви мене встановили? А в чому мені праві? Почекайте. Та кого хочете набирайте. Причому ми не праві? В тому, що ви мене незаконно зупинили. Я вам ще раз повторюю. Якщо людина хоче уникнути відповідальності, я вам... називаю хоч тисячу. Я виложу це відео. От послухайте, я виложу це відео, як я просто приїхав. Розказувати свої проблеми. 10 минут. Послухайте. Удачі вам. Хай щастить. Не робіть так більше.